Добрий вечір. На Суспільному тема дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Як відроджують Хмельницький аеропорт? Яка роль громадськості у цьому процесі? І як громадські організації сприяють залученню коштів інвесторів і місцевого бізнесу для реалізації проєкту розвитку Хмельницького аеропорту? Про це будемо говорити з Віктором Довбушем, головою громадської організації «Повітряні ворота Хмельниччини». Вітаю вас, пане Вікторе. Добрий вечір. Отже, для чого Хмельницькому потрібен аеропорт? Знаєте, в нас є сторінка в Фейсбуці нашої громадської організації, немає поки сайту, але є сторінка. І в нас там є такий написано як слоган чи меседж, можна сказати, що область без аеропорту – це як село без автобуса. І рівень розвитку області це можна буде підтверджувати саме наявність аеропорту. І для багатьох, скажімо, людей і обізнаних, і необізнаних, ми говоримо, я, мої колеги, ми відзначаємо таку річ, що аеропорт – це не тільки там полоса, директор, термінал, а це взагалі це поки буде підтверджувати рівень розвитку нашої області, її економічну привабливість, туристичну привабливість і так далі. На інвестиційному форумі, який відбувся минулого тижня у Хмельницькому, питанню відновлення аеропорту приділяли досить багато уваги. Було підписано 3 меморандуми, які прямо або опосередковано стосуються відновлення аеропорту. Послухаємо Василя Міракіна, радника голови Хмельницької обласної адміністрації. Він був у темі дня минулої п'ятниці. Якщо аналізувати саме власне Хмельниччину, то ми бачимо, що у нас є перетин шляхів, тобто там це є траси, основні транспортні, які проходять через Хмельниччину. І крім цього, ми бачимо, що у нас є добре розвинуті гілки все ж таки залізної дороги. І крім цього, ми ще як третій вид транспорту, ми бачимо, що у нас є можливість відновити аеропорт. І тому, аналізуючи ці дві переваги, логічно витікає те, що нам потрібно і відновлення аеропорта для усилення саме такої логістичної потужної системи. Яким же ми бачимо аеропорт? То перше, що ми хочемо, це і в ході меморандуму було прописано, ми хочемо бачити розробку аеропорта спільно з такими підприємствами національного характеру, як вони його бачать, які їм треба там площаді, які їм треба там гілки розв'язування і так далі. І тому, власне, другий меморандум, він вже був підписувався також і з Асоціацією аеропортів України, ну, тобто для того, щоб долучити ще і фахову сторону сюди. Тобто є потреба бізнесу, і з другого боку ми ще долучаємо фахову сторону для того, щоб розробити якісний проект. А яким бачить громадськість аеропорт новий? Звичайно, потрібно доручати справу професіоналам, які були присутні на інвестиційному форумі, який проводився нещодавно. Ви були брали участь в ньому, так? Так, ми спілкувалися з представниками Асоціації аеропортів, ми довго з ними спілкувалися і до того, і під час цього. І, звичайно, ці люди професійно, приємно, що вони взяли участь, люди такого високого рівня. І, звичайно, окрім них, є загальна, скажімо так, думка, але вона не так ще чітко не сформована, саме, ну, скажімо так, нашого бізнесу, наших мешканців. Півтора роки тому ми ініціювали проведення соціологічного дослідження, ми підключали до його проведення, до організації представників Хмельницького національного університету з відповідним досвідом в сфері соціології. Вони нам допомогли сформувати ці питання. І ми за допомогою Департаменту економіки, у нас було залучено порядка там 1200 респондентів, ми отримали, скажімо так, відповіді на багато питань, чи потрібно, куди би, чи ви би хотіли і так далі. Скажімо так, як мінімум там 65-75% ми отримали відповіді, які підтверджують, що людям це цікаво і вони хотіли би, щоб на території області був діючий аеропорт. Навіть було таке питання, одне чи цікаво було би для вас, якщо б з вашого районного центру можна було б автобусом там, чи іншим транспортом якимось організовано доїхати до аеропорту Хмельницький, потім переліт на якийсь курорт,
серйозний, і, звичайно, там такий самий зворотній шлях. Ну, там відсоток, там, по-моєму, там чи 85, чи 90 порядка, там було такі відповіді. Звичайно, цікавиться і бізнес, для бізнесу такий аеропорт, тому що люди наші, вони звичайно, займаються доставкою свого товару з різних країн, тому інтерес досить великий. Він поки що, скажімо так, ще не кристалізований в якийсь там, ще, скажімо так, документ або там якесь об'єднання, але він є досить серйозним. Навіть серед наших як туристів, так і підприємців, так і бізнесменів, там є досить серйозний інтерес. От для бізнесу є зацікавленість у тому, щоб здійснювати перельоти в які країни, наприклад, та й найпопулярніші? Ну, звичайно, там були вказані в основному туристичні такі маршрути. Це Турція, Єгипет, вказались. Потім, звичайно, були країни європейські, там, де зараз багато людей, надзвичайна кількість знаходиться саме на роботі. Вони є цікавими, тому що люди стали більше подорожувати, стали більше їздити там на роботу, і взагалі їм це досить цікаво, тому що навіть багато студентів наших навчається в різних країнах, і тому їм це цікаво отримати якісь, скажімо так, доступних перевізників і доступні ціни на квитки там в Європу там, та інші там, країни. Яка роль вашої громадської організації в усіх цих процесах, які зараз відбуваються? Ну, якщо говорити мовою, там, скажімо так, мовою статуту, то в нас мова допомогти органам влади, місцевого самоврядування, іншим зацікавленим сторонам у відновленні діяльності. Наша роль – це безпосередньо це інформаційна та комунікаційна. Ми створили громадську організацію ще 3 роки тому, і ми в основному, скажімо так, звичайно, це робить і влада, а ми з своєї сторони також, скажімо, інформуємо, що робиться там поточні роботи. Зараз вже комунальне підприємство вже має сайт свій, це вже більш інформаційно там доносить. Аеропорт Хмельницький, так. Ми маємо сторінку в Фейсбуці «Повітряні ворота», так що, будь ласка, заходьте, підключайтеся, хто не знає. Там є багато фотографій, вони є більш такі оперативні, робочі, там які роботи проводяться, і там можете пролистати сторінку нашу фейсбучну, і там ви побачите дуже багато цікавих моментів стосовно і Хмельницького аеропорту, є багато цікавих статей стосовно розвитку цієї галузі в Україні, там є цікаві моменти, і які відбуваються в світі, якісь такі цікаві речі, скажімо так. Ви от згадали, що 3 роки тому організована ваша, ну, створена ваша громадська організація. І от на початку березня 2016 року, того року, коли створена ваша організація, в Хмельницькій обласній державній адміністрації розглядали питання розробки і впровадження заходів по відновленню комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» і впровадження там заходів. І вирішено було створити координаційний комітет. Говорили, що залучатимуть громадськість. Вас залучали? Звичайно, тому що спочатку було створено певно такий цей орган був при департаменті економіки. Це ще було там в 16-му році. Ми там також були запрошені. Ми там брали участь в інвентаризації. Там ми виїжджали туди неодноразово, брали участь завжди в роботі цієї комісії. Також було створено там інший потім орган. Ми також в ньому присутні. І зараз громадська організація «Повітряні ворота Хмельниччини» в моїй особі, скажімо, представляє інтереси громадської організації в громадській раді при обласній державній адміністрації. Окрім цього, ми, щоб трохи посилити, скажімо, нашу роботу, ще більше, скажімо, залучати зацікавлених людей, рік тому ми створили фонд розвитку Хмельницького аеропорту. Тому що ми на перших стадіях, скажімо так, створювали «Повітряні ворота Хмельниччини». Це громадська організація, яка створена фізичними особами. А громадська спілка – це вже створено юридичними особами. З однієї сторони – це «Повітряні ворота Хмельниччини», а з другої сторони – це торгово-промислова палата, яка пропагує нашу Хмельниччину, привозить інвесторів, працює. Ми створили, головою обрали Івана Васильовича Бухала. Він людина досвідчена, заслужений, поважна людина. Він почесний громадянин міста Хмельницького, був мером багато будов, і в нього дуже стратегічне мислення. І окрім цього, він, скажімо так, він ще нас підганяє. Нещодавно йому було 80 років, у нас в основному там середній вік там 40, там 50 років там приблизно. Але він ще підганяє нас, учасників саме громадської спілки «Фонд розвитку Хмельницького аеропорту». От ви сказали, що ви налагоджуєте комунікацію між владою і зацікавленими структурами,
особами, хто ці зацікавлені. Ну, бізнес з однієї сторони, ті, кому потрібен аеропорт для ефективного ведення бізнесу. А підприємці, які, ну, можливо, меценати, є такі? Знаєте, в нас велике серйозне питання, таке вагоме питання в діяльності нашій, і це і у влади, це питання завжди воно виникало, але воно з часом, воно, скажімо так, втрачає свою актуальність із з часом, коли отримуються певні результати. Це питання в, скажімо так, ну, в скептиках. Тому що багато людей, знаєте, вони не вірять стосовно там і пересічні, і бізнесмени, там, і так далі. То з кожним кроком, коли вже просувається питання відновлення з кожним кроком, то зараз можна сказати, що скептиків, я думаю, все менше стало все-таки, але тут є дуже важливий момент показати, що речі ці певні відбуваються, ці будівництво, відновлення відбувається прозоро, і тому, наскільки я, мені відомо, там зараз будуть створювати наглядову раду за участі представників міст, міської влади, обласної влади, і вона буде також, скажімо так, слідкувати за те, щоб кошти витрачалися прозоро. Окрім цього, ми, як представники громадськості, ми хочемо, ми фондом розвитку Хмельницького аеропорту, для того, щоб показати людям більше, ми хочемо започаткувати, думаю, що з початку квітня ми це запустимо, День аеропорту. Це, наприклад, було попередньо так, що в останні п'ятниця місяця, ну це не попередньо поки так, що так. Все. Ми будемо, наприклад, з 10-ї години там до 1-ї години, будь ласка, хто є бажаючі, вони зберуться і буде, наприклад, там представник комунального підприємства, там також хтось з нашої сторони буде. Ми просто будемо щомісяця показувати, що зроблено, тому що там, щоб показати в аеропорту, що зроблено, навіть за, навіть за минулий рік, це можна багато чого показати. Там ми зробили майданчик для великовагових автомобілів, там зробили, скажімо, контрольно-пропускний пункт, там, де ми жартуємо, що театр починається з вішалки, а аеропорт починається з КПП. Значить, відремонтували злітно-посадкову смугу, потім там ще ряд об'єктів зробили, поставили вікна там вже в цей саме головне будівлю. Там зробили багато робіт, і тому ми це будемо, щоб зменшити кількість скептиків, ми будемо їх запрошувати, показувати, щоб люди розуміли, що це потрібно. Ну, ми анонсували сьогоднішню тему, так, політ починається на землі, тому там багато служб на землі, без яких політ неможливий. І поступово приводиться до ладу це все, так? Ну, звичайно. От зараз чисельність там, скажімо так, штатна чисельність працівників там незначна, але про це вам розкаже директор аеропорту, який буде у вас. Але там потрібно, щоб для того, щоб забезпечити, скажімо, мінімальне функціонування аеропорту, там потрібно, здається, десь порядка 35-40 осіб, ну це вам скаже все директор. Так. Необхідних служб, які повинні бути вузькопрофільними, але виконувати свою діяльність. Хочу вам сказати, шановні телеглядачі, що Валерій Сорока, директор аеропорту, погодив свою участь у темі дня в четвер. Він прийде до нас з новинами після сесії обласної ради, де буде розглядатися питання фінансування. І зараз продовжимо. На 2018 рік виділили 724,5 мільйона гривень на, верніше, це на програма з 18 по 22 рік, 2022, виділено 724,5 мільйони гривень. Вже почалися роботи в 18 році згідно цій програмі, і директор аеропорту Валерій Сорока у сюжеті зараз розкаже, що вдалося зробити от за 2018 рік. Ми зробили, відновили злітно-посадкову смугу, і кошти, які були витрачені з обласного бюджету у розмірі 900 тисяч гривень, дали можливість сьогодні приймати в нас літаків малої авіації. Безперечно, ми ще не маємо сьогодні сертифіката для проведення авіаційної діяльності, але літаки, один літак Ан-26, який знаходився на території аеропорту, він був переданий авіакомпанії «Костанта», яка
6 грудня 2018 року здійснила перший політ за останні 6 років з нашого аеропорту. І маршрут його встановив аеропорт Хмельницький, аеропорт Жуляни. Ви сьогодні вже бачите проведений капітальний ремонт контрольно-диспетчерського пункту. Вдалося в нас сьогодні запобігти подальшій руйнації пожежної частини, яка знаходиться в мене за спиною, тому що ми сьогодні провели капітальний ремонт покрівлі, сьогодні замінено вікна, замінено ворота, що дало можливість забезпечити їхню, призупинити їхню подальшу руйнацію. Дуже в жахливому стані знаходиться контрольно-диспетчерський пункт нашого основного, головного приміщення. Тому одним із кроків, які були визначені програмою, це вдалося нам зробити заміну 89 вікон. Сьогодні ми провели такі першочергові кроки для відновлення забезпечення водою для необхідних технічних робіт на території аеропорту. Пане Вікторе, ми з вами перед програмою згадували злітно-посадкову смугу, її таку тяжку долю, з якого 2013-го її мали намір відремонтувати. З 11-го, здається. З 11-го. Тобто так довго, що заважало зробити до 2018-го? Ну, ви знаєте, тут можна різні там говорити речі, але я думаю, що коли в цьому є свій час. Є час, як певні процеси розвиваються, знаєте, як хвилеподібними такому вигляді. Або циклічність розвитку економіки це називається. Думаю, що коли цей аеропорт, навіть певний спад відбувся, вже його зупинка повна, то все рівно ми прийшли до процесу якогось пожвавлення і вже до певного руху. Я думаю, що це вже зараз, бо практично всі бачать, що це не тільки світло є в кінці тунелі, а бачать реальний шлях, яким можна буде йти. І хочу сказати те, що аеропорт – це не тільки це, ну, так, загалом це обласної ради, а він знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, там, районів області. І тому зараз, особливо новостворені ОТГ, які мають, скажімо так, основним із джерел наповнення місцевого бюджету – це податок на доходи фізичних осіб, вони також, скажімо так, не то, що повинні, вони також можуть бути зацікавлені у відновленні, тому що ми бачимо, яка зараз катастрофічний відтік кадрів за кордон, люди виїжджають, працездатне населення, і тому податки можуть, скажімо так, вони може вже відчувають, може і не відчувають поки що на перших хвилях децентралізації, але хто дивиться на майбутнє, хто хоче, щоб їхня громада процвітала, то вони, звичайно, будуть зацікавлені в тому, щоб люди залишалися в громадах і працювали, щоб податки надходили в місцеві бюджети. І, звичайно, в тому буде аеропорт, будуть робочі місця, воно підніме рівень області до певного рівня, може, не то ж не може, а він однозначно буде привабливим для інвесторів, для якогось розвитку бізнесів і так далі. Ну, у програмі, про яку я згадувала, на розвитку на 2018-2022 рік, там в планах створити 1000 робочих місць і розвивати таким чином і транспортні перевезення, вантажні перевезення, пасажирські перевезення, в тому числі залучати перевізників, які працюють у форматі лоукост. От, то як ви таку перспективу розглядаєте реальною? Ви розумієте, коли буде працювати аеропорт, навіть в плані туризму, то, звичайно, це люди не тільки наші будуть кудись літати, а й до нас буде прилітати велика кількість людей, ознайомитися, скажімо так, всіма нашими перевагами, всіма нашими туристичними, скажімо так, здобутками. Це і Сатанів, і Меджибіж близько, і Кам'янець-Подільський, і ще багато є, дуже багато гарних є речей в нас в Хмельницькій області, яким людям цікаві, які знаходяться за кордоном. І тому це і харчування, і перевезення, і тому 1000, я думаю, що це є умовна, скажімо так, цифра, оскільки якщо будуть зрушення, я думаю, я переконаний, що вони будуть, то це 1000, це тільки так якось, знаєте, орієнтир на перших порах, там написано, так. Валерій Сорока, директор аеропорту Хмельницький, поділився своїм баченням майбутнього.
От в цьому році ми ставимо одна із головних задач, це щоб на території аеропорту запрацювала мала авіація. І прикладом цьому є, я хочу порадувати і хмельничан, тому що сам цьому радуюся, тому що це наша спільна заслуга. От наші хмельничани сьогодні є власниками багатьох малогабаритних літаків. І от же один до нас власник двох літаків звернувся, в січні місяці йому за погодженням з депутатами обласної ради надана асфальтована площадка. Він сьогодні вже встановлює ангар для своїх двох літаків. До нас сьогодні звернулася школа пілотів, яку ми плануємо на базі нашого аеропорту в цьому році відкрити. І ми проводимо всі відповідні організаційні роботи щодо проведення сертифікації злітно-посадкового майданчика. Це буде провести оперативніше, це буде дешевше, але це вже буде життя відроджуватися на нашому аеропорту. Але ми не зупиняємося йти далі, тому що наша головна мета – це відновлення аеропорту Хмельницького статусу міжнародного аеропорту. Почули ми про мету, вірніше, про плани. Ви хотіли щось сказати? Я хотів сказати, тому що це важливий, важливий момент. Сорока Валерій Ростиславович, він є дуже великим ентузіастом. Це слово це вже призабули, звичайно, але багато зрушень, які зроблено, це, звичайно, завдяки йому. І тут потрібно чітко також сказати, що багато цих зрушень, які були зроблені за цих три роки, там, то це завдяки дійсно підтримки влади, це обласної ради, депутатського корпусу, керівництва. Це також зараз велику підтримку йому надає Вадим Лозовий. Однозначно. І також зараз є великий інтерес міста, тому що це знаходиться і поблизу міста, і бізнес, в основному, міський. Вирішується питання участі міста у цьому процесі? Ну, скажімо так, прямої такої, це також вам скаже Сорока, тому так, що так. Я не буду коментувати ці речі, але він вам скаже, які там є варіанти, скажімо, співпраці, так. І місто також... Міський голова також зацікавлений, щоб аеропорт працював. І ми просто це чітко визнаємо, це бачимо. Ну, про найближчі плани ми почули. А скажіть, які, от, з вашої точки зору, найважливіші етапи в реалізації оцих от планів ви бачите? Які б ви назвали? То, що і сказав Валерій Ростиславович, це, звичайно, підтвердити сертифікат аеропорту. І важливим тут є, звичайно, питання фінансування, тому що відповідними, скажімо, інститутами було пораховано вартість робіт, тому що якщо... Яка вона, до речі? Там цифра досить, скажімо, серйозна. І місцеві бюджети, скажімо, на рівні Хмельниччини, навіть там спільними зусиллями через знаходження якихось механізмів, це складно. І тому там зараз, правда, є вже підтримка, певно, там буде з державного бюджету, тому що там проходила цифра там, і 375 мільйонів на ремонт злітно-посадкової смуги, там за поданням Мінінфраструктури на Кабмін. Ця цифра проходила там, і там були такі речі, але це так, що вам скаже вже директор, важко на рівні області знайти такі кошти, значні, без підтримки з державного бюджету, без підтримки інвесторів або концесіонерів, такі речі запустити буде важко. Є варіант концесії? Ну, розумієте, щоб дойти вже, скажімо так, до якоїсь до конкретики, да? Що вам також скаже, і влада скаже вам, тому що вони власники є. І скаже директор, який знає, то потрібно, знаєте, вже дойти до певного рівня, де можна, скажімо так, виставляти на... Вже показати щось. Так, показати щось, тому що то, що було там навіть два роки назад, туди було, ну, скажімо, відверто страшно було когось привезти, тому що там були зарослі, там порядка десятки гектарів, які були там 3-4 метри, були вже такі дерева вже повиростали. А тому зараз їх вже в цьому році вже їх вирізали, там привели в порядок і впорядкували цю територію. І тому, ну, це вже вам скажуть, вже, скажімо, безпосередньо виконавці. Тому що ми в стороні, ну, не в стороні, але ми не головні. У вас інші, якби, інша функція. Скажіть, у вас є спільне бачення от цього процесу? Звичайно, є. Ми хочемо, щоб цей процес і був аеропорт працював, міжнародний відновити, щоб були створені був логістичний центр, тому що дорога, яка в нас проходить з Тернополя на Вінницю, це вона є частиною міжнародної траси Одеса-Гданськ. І тому це дуже важливо, і тому ще інший перетин дороги є. Як логістичний хаб. Ну, звичайно, тому що да, там буде, як сказав попередній наш представник Василь, він
травня сказав, що це можна буде зробити, там такий серйозний центр. Нагадую, ми сьогодні говорили із Віктором Добушем, головою громадської організації «Повітряні ворота Хмельниччини», про відновлення Хмельницького аеропорту. Продовжимо нашу розмову на цю тему з директором комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерієм Сорокою у четвер. А зараз я вам дякую за участь у програмі. Вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом з нами. До зустрічі, до побачення.